Як стати жінкою на всі 100? Як встигнути бути дружиною, мамою, господинею одночасно? Як організувати себе і свою родину? На ці питання шукаємо відповіді у програмі «Мама без вихідних». Доброго дня, дорогі жінки! З вами Світлана Гончарова. Наш наступний крок до порядку прикрасить наше життя, адже сьогодні ми поговоримо про порядок у стосунках. Для мене стосунки з рідними, близькими і Богом – це основа всього. Саме тому я так багато приділяю їм уваги в проєкті «Флаймама». Сьогодні я знову хочу розповісти історію про одну надзвичайну жінку. Історія Аліси Велч торкнула мене до глибини душі, і я не перестаю розповідати її знову і знову. Аліса – мама 8 дітей, домогосподарка і талановитий фотограф. До народження 8 дитини у неї не було ні няні, ні домогосподарки, хоча вона живе в США. Ось як Аліса описує своє життя. Гори прання, повний бак брудних підгузків, величезний список їжі, яку ще потрібно приготувати, час відвозити дітей туди чи сюди і так далі, варті кожної хвилини цього дивовижного часу. Чи справляюсь я з усім цим? Ні. Чи пробую? Так. З тих пір, як народилась Хевен, чи був хоч один такий день, щоб всі діти були добре одягнуті, будинок чистий, я чиста і так далі? Ні. Є дивовижна свобода і радість у тому, щоб проживати життя, просто роблячи наступну справу. Вже не потрібен страх, хвилювання чи стрес. Вдихни, видихни і роби наступну справу з миром. Довіряй, будь спокійна. Це ключ. Я міцно держусь за цей ключ. В кінці дня для мене важлива лише одна річ. Чи любила я? Під кінець дня це єдине, що має значення. Головне не те, скільки я сьогодні встигла, головне те, скільки я сьогодні любила. Цей девіз став головним для більшості мам, які прийшли на «Флаймаму». А з'явився він у нас завдяки цій мамі Алісі. Мами пишуть його в своїх щоденниках, вішають на стіни. І головне, щодня втілюють у своє життя. Саме ці слова надихнули мене на створення навчального проєкту під назвою «Встигай любити». Я твердо впевнена, що саме цьому потрібно навчитися кожній мамі. Навчитися щодня встигати любити. Тож я не вірю, що ви зможете впорядкувати своє життя, якщо у вас нема порядку у стосунках з чоловіком і дітьми. Якщо ви не встигаєте любити щодня, то ваше життя позбавлене основного смислу, заради якого ви, правду кажучи, і створювали сім'ю. Вчимося любити свій дім і себе в ролі жінки – разом з програмою «Мама без вихідних». Отже, якщо вміння встигати любити важливе для вас, я готова дати вам наступну пораду, яка допоможе вам привести в порядок свої стосунки. Найкращий спосіб навчитися встигати любити – це вивчити мови любові ваших близьких людей і виражати їм свою любов, використовуючи саме ці мови. Виходячи з прекрасної концепції Гері Чепмена «П'ять мов любові», ми знаємо, що є 5 основних способів передавати і приймати любов. Ви можете показати, що любите людину за допомогою слів, доторків, часу, подарунків і допомоги. При цьому ваша власна мова любові може суттєво відрізнятися від мови любові вашого чоловіка і дітей. Саме з цієї причини багато вкладів у стосунки можуть бути марними. Адже інтуїтивно ви стараєтесь передати любов тим способом, як ви її самі розумієте, а для ваших близьких всі ваші зусилля і освідчення в коханні можуть геть нічого не означати. Коли ви розберетесь в тому, як конкретно передавати любов вашим близьким людям, то зможете запланувати конкретні дії, справи любові, які вам допоможуть встигати любити щодня. А якщо ви ці справи заплануєте, то швидше за все зможете їх виконати. Пам'ятаймо, щоб виявляти вашу любов на практиці, вам потрібен час. Тому так важливо навчитися планувати свій день і легко справлятись з домашніми справами.
Як ви думаєте, який вклад повинен робити в сім'ю кожен член подружжя, щоб цього було достатньо для створення щасливої родини? Скільки своїх фізичних і моральних сил чоловік і дружина повинні віддавати родині? Порівну 50 на 50, так зазвичай відповідають на це запитання. І відповідь здається справедливою. Адже так чудово, коли чоловік і дружина однаково стараються один для одного і для своїх дітей. Але тут є проблема. Адже якщо вважати, що ми повинні вкладати в сім'ю порівну, то є куди відступати. Якщо він не буде вкладати в наші стосунки, то і я маю право не вкладати. Все чесно і справедливо, чи не так? Якщо так будувати своє сімейне життя, то, на жаль, ви його не побудуєте. Щоб створити міцну, щасливу сім'ю, вам необхідно зрозуміти, що ваш вклад у неї повинен бути на 100%. І ви, і чоловік повинні викладатись повністю, без залишку. До того ж, робити це потрібно незалежно від того, як виконує свою частину роботи ваш чоловік чи дружина. Для вас повинно бути важливим лише те, що ви викладаєтесь на всі свої 100%, а не те, чи робить так само ваш партнер. Можливо, декому з вас зовсім не подобаються слова «повинні» чи «необхідно», особливо в контексті сімейних стосунків, які начебто будуються на палкій любові, пристрасті і взаємному бажанні ощасливити свого партнера. Звісно, це чудово, якщо більшу частину вашого сімейного життя ви справді хотітимете служити щастю своєї половинки. Робити не тому, що повинна, а тому, що хочу. Так і буде, але повірте, далеко не завжди. В будь-якому найбільш вдалому шлюбі час від часу трапляються такі періоди, коли ви можете зберігати сім'ю лише завдяки вашому посвяченню чоловікові і розумінню, що ви повинні і це необхідно. І це нормально, тому що це і є справжня безумовна любов, заради якої ми і створювали сім'ї. Ти не можеш додати 25-ту годину до доби, але ти можеш додати сенсу до тих годин, які в тебе є. Мама без вихідних. Знаєте, яка основна причина ранніх розлучень в Україні? Причина в тому, що молоді люди вступають у шлюб, зовсім не уявляючи, що таке любов і як любити свою половинку по-справжньому. Вони плутають кохання із закоханістю, пристрастю, сексуальним потягом, які з часом зазвичай стихають чи зовсім зникають. І люди говорять, любов зникла, мабуть, я вибрав не ту людину, нам нема заради чого бути і далі разом. А проблема найчастіше не в правильній людині, а в незнанні суті того, що є справжньою любов'ю. Правда ж полягає в тому, що любов – це не почуття, не пристрасть, не секс і не абстрактне поняття. Справжня любов – це дієслово. Розумієте, про що я? Любов – це дія, це ваше ставлення до людини і посвячення їй, яке ви виражаєте за допомогою досить конкретних вчинків. Чи ви при цьому відчуваєте глибоке почуття або пристрасть до цієї людини, чи ні, це не має значення. Здається, я малюю не дуже життєрадісну картину, чи не так? Сімейне життя з почуття обов'язку, чи може бути щось гірше? Але я говорю зовсім не про це. Я веду мову про те, що в будь-якій хорошій сім'ї бувають погані дні. Одного ранку ви можете прокинутись і усвідомити, що не відчуваєте жодних теплих почуттів до чоловіка і можете думати лише про його недоліки. Ось для таких днів особливо важливе ваше посвячення і любов дієслово. Сімейне життя не може будуватись лише на почуттях. Воно будується винятково на безумовній любові. Коли ви любите не за те, що, а всупереч тому, що. Любите тому, що вирішили любити. І найбільш цінним у такій любові дії те, що вона є саме тим плідним підґрунтям, який відроджує і почуття, і бажання, і пристрасть. Любов діє – це, безумовно, найголовніше для сім'ї. І особливо для родини, в якій з'являються діти. Поява дитини змушує подружжя повністю змінити свій життєвий уклад, перерозподілити ролі і навчитися багато чого з того, що раніше було незрозуміле і непотрібне. Зазвичай це все дуже нелегко. Це якраз той період, коли подружжю важливо – любити один одного діями, не вимагаючи нічого взамін і не ставлячи умов. Лише молоді мами знають, як це насправді нелегко – доглядати за дитиною, вести господарство, пробувати знаходити час, щоб хоч трохи
трошки поспати і при цьому ще не забувати про чоловіка. Як в усіх інших життєвих сферах, тепер мами вам може допомогти вміння думати і планувати заздалегідь. Раніше вам ніщо не заважало виражати чоловіку свою любов як завгодно і коли завгодно. Зараз спонтанності значно менше і потрібно вчитися мудро планувати свій час, щоб чоловіку залишалося хоча б маленький шматочок вас. Щоб чоловік не почував себе за бортом, потрібно годувати його, давати йому виспатись, говорити на його мові любові, добре виглядати для нього, знаходити час на інтимне життя. Ось і все, нічого складного, чи не так? Ага, всього лише. Звісно, не так все просто. І якщо бути чесними, то, мабуть, більшість із нас регулярно виконує лише перший пункт. Ми годуємо наших чоловіків, і то інколи з трудом. А як же встигнути все інше? Тут нам потрібно планування і підготовка. Щоб втілювати в життя пункти, давати йому виспатись, говорити на мові любові, добре виглядати для нього і знаходити час на інтимне життя – про все це потрібно подумати заздалегідь. І часто себе потрібно прямо таки змушувати це зробити. Це ті питання, які не волають до нас, як дитина, яка репетує на всю кімнату, немитий посуд чи відсутність вечері. На тлі всіх термінових справ молодої мами стосунки з чоловіком відходять на задній план. Але при цьому залишаються для нас тим важливим, чого не можна упускати. Якщо не вкладати в близькість із чоловіком, чекай на катастрофу. Саме тому кожному вашому дні потрібно виділити час для того, щоб зробити хоча б щось одне із нашого списку поверх звичайного нагодувати. До того ж, цей час для чоловіка потрібно внести у ваш розклад ще до того, як у вас з'явиться ця можливість. Так, імовірно, ви щось не встигнете за день із звичайних термінових домашніх справ. Зате встигнете найважливіше. А ми з вами вже говорили, що наше з вами завдання – встигнути за день якраз найважливіше, а не все підряд. Якщо ви сплануєте заздалегідь особливий час із чоловіком, то зможете показати йому свою любов у дії. При цьому зовсім не обов'язково відчувати якісь особливі почуття, які можуть запросто притупитися через банальну втому. Але якщо ви будете виявляти любов до чоловіка, коли навіть нічого особливого до нього не відчуваєте, то обов'язково будете нагороджені і почуттями, і пристрастю, і взаєморозумінням. Тому що ви вже створили підґрунтя для цих важливих і приємних складових вашого шлюбу. І ще раз хочу наголосити, турбуйтесь про те, щоб зробити свій 100% вклад у вашу сім'ю. Не варто стежити за тим, як робить свій вклад чоловік, і підраховувати, хто з вас зробив більше, а хто менше. Розпочніть із себе. Потурбуйтесь про те, щоб самі зробити все, що від вас залежить, щоб зміцнити ваші стосунки з чоловіком і висловити йому свою любов. Обіцяю, результат перевершить всі ваші очікування, оскільки безумовна любов – це те, що завжди приносить гарантований плід у стосунках. Любіть вашого чоловіка на всі 100. І пам'ятайте слова. Головне не те, скільки я сьогодні встигла, головне те, скільки я сьогодні любила. Будьте серцем вашої родини і наповнюйте ваш дім порядком і любов'ю. Нехай Бог допоможе вам у цьому. Ідемо маленькими кроками до великих змін у наших родинах. І сподіваємося, що сьогоднішня програма допомогла вам зробити цей крок. Автор та ведуча програми «Мамо без вихідних» Світлана Гончарова.